не забути, ніщо не забути. По всій республіці пройшла акція «Свічка пам'яті». Спорт для всіх. Ювілейний у Рибниці розширюється. Рашків – паломництво хасидів зі всього світу. Всі в Гояни. Лавандовий фестиваль вже скоро. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. 22 червня – День пам'яті скорботи. 81 рік тому почалася найкровопролитніша за всю історію людства війна. Сьогодні о 4-й годині ранку сотні вдячних тираспольчан на Меморіалі Слави запалили свічки пам'яті. Це не тільки знак загальної скорботи народу, який переміг фашизм, але й символ глибокої вдячності усім, хто відстояв мир на нашій землі. На годиннику трохи більше 4, у руках запалені свічки. Вогнем вночі світиться цифра 81. Стільки років тому саме у цей час почалася Велика Вітчизняна війна. На мирні міста і села полетіли снаряди. Відомі мелодії воєнних років і юнаки у військовій формі – все це повертає нас у 22 червня 1941 року. Той самий найдовший день у році, коли на захист батьківщини піднявся увесь радянський народ. Акція «Свіча пам'яті» стала вже традиційною у нашій республіці. З кожним роком цього символічного вогню у центрі столиці все більшає. Запалив свій вогник і президент Красносельський. Мільйони погибших. Мільйони загиблих, поламаних доль, знищених матеріальних ресурсів Радянського Союзу. І в найскладнішій ситуації народ вистояв. Як так вийшло, що потім якась жменька негідників допустила розвал Радянського Союзу? Вермахт і вся об'єднана Європа не змогли, а якась жменька зрадників змогла це зробити. Це все в мене викликає великий сором перед поколінням переможців. Хто вистояв, хто переміг, перед ними соромно. Вони змогли, а наступне покоління, на жаль, не змогло вийти і сказати ні. А наслідки ми відчуваємо сьогодні. І всі ті війни, які ведуться на території колишнього Радянського Союзу, це підсумок розпаду великої країни. Наші переможці цього б не допустили. 27 мільйонів загиблих і 2 мільйони зниклих безвісти. Ціна перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Це і наша перемога, доки ми пам'ятаємо її героїв. Ми з однокласниками вирішили сюди прийти. З другої школи ми вирішили з однокласниками прийти і покласти квіти. Це просто мурахи по шкірі. Від цих слів хочеться плакати просто. Естафета пам'яті прийшла по всіх містах – від Кам'янки до Слободзеї, щоб те, що сталося у цю ніч 81 рік тому, більше ніколи не повторилося. У будь-якої держави є своя історія. Майбутнє воно буде потім, сформується нашим життям. А є наша історія, коли це все бачиш, вивчаєш. Мабуть, складається правильне враження, що потрібно шанувати героїв. Треба шанувати пам'ять, треба згадувати, проводити заходи, потрібно говорити про це. Не дати нікому навіть пів шансу, щоб забути, викреслити, щоб не допустити святкування великої перемоги і проводити радужні заходи 22 червня. Це наша історія, і запевняю, час поставить все на свої місця. І ті держави, які забули свою історію, вони майбутнього мати не будуть. Вони розчиняться і підуть у карту світу. А ті, хто береже свою історію, береже пам'ять предків, вони збережуться. Наш придністровський народ має право на майбутнє. І майбутнє у придністровського народу гарне. Це визнання нашої державності і нашої незалежності.
На територію Придністров'я війна прийшла 22 червня 41-го року. Німецькі війська вели бомбардування аеродрому, залізничної станції, мостів Рибниці та Бендер. Одразу почалася мобілізація. У перші дні війни 5% населення Слободзейського району пішло на фронт. Це близько 2000 чоловік. Для мене це один з найважливіших днів у році, тому що обидва мої дідусі воювали у Велику Вітчизняну війну. Цуркан Олексій Адамович охороняв наше місто, стояв на захисті нашого міста. Інший дідусь Виноградов Тимофій Петрович відстоював Ленінград. І я впевнена, що у кожній родині є свої дідусі, прадідусі. 81 рік минув, але ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув. Коли почалася Велика Вітчизняна війна, мені йшов 14-й рік. Ми спали, не чули всього. Коли прокинулися, нам сказали, що бомбили Дубосари. Тут, де ми живемо, були виноградники, а де ресторан – була електростанція. Бомби впали у виноградники, на військову частину. Потім бомбили щодня Дубосари. Вони знали, де що знаходиться. Міст був через Дністер. Його в першу чергу знищили. Перші жертви були, коли на українську школу впали дві бомби. Де зараз знаходиться 4-та школа, там була українська. Ця війна була найкровопролитнішою в минулому столітті. Я думаю, що її не можна забути. І цей день ніколи ніхто не повинен забувати. Ми будемо пам'ятати про загиблих наших воїнів. Мій батько пройшов з боями до Берліна і повернувся. Не можна забути таке ніколи. До Тирасполя з візитом прибув Клаус Нойкерх. Сьогодні із главою місії ОБСЄ зустрівся президент Вадим Красносельський. Головна тема зустрічі – перемовний процес. Звісно ж, відсутність. Звичайно ж, відсутність роботи формату 5+2 і фактично мінімізація наших робочих груп у форматі 5+2 не створюють оптимізму в переговорних відносинах з Молдовою. Тому я традиційно заявляю про те, що у разі відсутності роботи формату 5+2 його діючих механізмів необхідно розширювати контакти 1+1. Я завжди готовий до контакту з місією ОБСЄ, європейськими представниками, послами, посадовими особами Молдови. Важливо говорити про гарантії миру з усіх боків. Придністров'я гарантує мир, але цього замало. Потрібні і гарантії інших посередників, учасників, спостерігачів, в тому числі і з боку Молдови. Клаус Нойкерх своєю чергою зазначив, що ОБСЄ важливо знати думки сторін про стан справ, їх оцінку ситуації. Я думаю, що цей діалог дуже важливий. Ми правильно розуміємо вашу оцінку ситуації, ваше бачення, і, звичайно, ми підтримуємо діалог між Тирасполем і Кишиневом. Формат 1+1, інші формати. Звичайно, ми сподіваємося, що у нас і далі буде можливість працювати далі над форматом 5+2, але з об'єктивних причин зараз це неможливо. Учасники зустрічі обговорили актуальні питання, наголошуючи на необхідності розв'язання всіх соціально-гуманітарних проблем порядку денного для поліпшення життя людей. Спорткомплекс «Ювілейний» у Рибниці розширюється. Днями привезли обладнання до спортивно-оздоровчого центру для особливих людей. Чим ще можна зайнятися у «Ювілейному»? Деталі дивіться далі. Спорт для всіх – це тепер новий девіз «Ювілейного». Спорткомплекс у Рибниці стане ще більшим. До нового центру для інвалідів привезли обладнання – шведська стінка, тренажери для ніг та електростіл для масажу. Тут все є для оздоровлення особливих людей із різними діагнозами. Тренажер Бубновського – це було особливе побажання людей з обмеженими можливостями здоров'я, оскільки він дозволяє розвивати та проводити реабілітаційні заходи на всі групи м'язів – на спину, руки, ноги.
Зараз для центру шукають фахівців лікувальної фізкультури. Для особливих дітей є ігрова зона. Тут гірки, кулі та аерохокей. Є спеціальний стовик для малювання піском. Для розвитку моторики рук у діток, а також, щоб діти відпочивали. Він змінює кольори залежно від бажання дитини. Також тут можна малювати різні картинки. У ювілейному є окрема зала для тенісистів. Професійні столи подарував ММЗ. Вони відповідають усім стандартам та підходять для проведення змагань. Своя територія тепер у любителів потягати залізо. Старий тренажерний зал був утричі меншим. У новому помістяться всі. Удобніше, комфортніше буде займатися. Зручніше, комфортніше. Займатиметься більше місця, більше повітря. Тренажери на всі групи м'язів, і силова зона, і кардіозона є. На будь-який смак. Раніше тренажери були ще 80-х-90-х років. Вони вже застарілі, звісно. Нині у нас сучасне обладнання. Доповнять спортивний комплекс і міні-футбольне поле. Ось так воно виглядатиме після завершення всіх робіт. Також у ювілейному може з'явитись і боксерський клуб. Поки що це плани. Підприємствам підтримка держави у кризу – головне – зберегти робочі місця. Про це говорили на зустрічі спілки промисловців. Це заходи підтримки щодо розширення лінійки ввезеної продукції для власних технологічних потреб. Підтримка пов'язана із запровадженням такого механізму, як розстрочка за платежами до бюджету, а також щодо платежів за користування енергоресурсами. Мається на увазі, що на підприємствах переробки зараз особливе навантаження, а реалізація почнеться товару десь ближче до кінця року. І тоді вони отримують кошти та розрахуються з державою повною мірою. Директори підприємств кажуть, незважаючи на складнощі, працюють. Довести товар з Придністров'я до Європи тепер удвічі дорожче, до Росії ще більше. Утричі збільшилася логістика. Ми серйозно працюємо з Азією, Кореєю, Японією, Китаєм. Є пріоритети, які уряд для себе визначив. Перший із них – забезпечення стабільної роботи наших підприємств. В першу чергу. Другий пріоритет – необхідно забезпечити і слабозахищені верстви. Ми від цього нікуди не дінемось. І ще хочу вас націлити. Коли в економіці погано, ми починаємо її порятунок. А треба її не рятувати, потрібно розвивати. Давайте виходитимо із пропозиції, що державі потрібно зробити, щоб ви розвивалися та працювали. Прем'єр зазначив, головне – діалог. Держава не залишить підприємство із проблемами, будуть допомагати. До могили рабина Шабтая в Рашкові приїхали паломники з Ізраїля та Кишинева. У 18 столітті праведник написав молитовник. По ньому досі моляться євреї по всьому світу. Місце поховання цадіка шукали сотні років. Рабин Шабтай – один із засновників хасидизму. Це наймістичніший напрямок в юдаїзмі. Пізніше з нього вийшла кабала. Паломники прибули на могилу до річниці смерті праведника. 300 років тому Шабтай написав у Рашкові свій відомий молитвослов. На івриті – сідур. Скажімо, був би тут похований Лев Толстой. Він писав книги. Рабін Шабтай із Рашкова написав книгу, яку 99% читають. Він поєднав найважливіші книги у хасидизмі. Це як вища математика, як 11 у квадраті помножити на 225. Він зробив це сам, тоді не було комп'ютера та гуглу. За 300 років нове видання молитовника лежить на могилі його автора. Тут прозвучала заупокійна молитва за рабина Шабтая. Також хасиди звернулися до праведника з різними проханнями. Ми прийшли з великими списками імен, так само, як носять до стіни плачу в Єрусалимі, де імена дітей, за одужання, щоб хтось одружився, тощо. З проханнями про різні добрі справи. Це якесь благоденство, яке ми відчуваємо. Ми з'єднуємося разом з почуттям та молитвою єдине ціле. Прочани відвідали руїни синагоги. У цих старовинних стінах вони ніби самі з'явилися з минулого. Колись Рашків був єврейським містечком. Нині у селі не залишилося жодного єврея. Придністров'я – це
щось унікальне, що виходить за звичні рамки. Так говорять про нашу республіку євреї. Тут можна розвивати не лише релігійний туризм. Серед паломників – журналісти та тур-агенти. Я полюбив Придністров'я ще задовго до того, як виявили тут могилу праведника. Щось є особливе у Придністров'ї – обстановка, дух людей. Наприклад, недалеко звідси є могила рабина в Умані. Щороку туди приїжджає близько 100 000 туристів. Вперше з 40-х років у синагозі знову прозвучала молитва. Остання служба тут була ще до Великої Вітчизняної війни. Наступна велика група паломників запланована на вересень до єврейського Нового року. Столичний дендрарій. Незабаром тут буде нова зона для прогулянок. На місці заростей доріжки, лавки, намети. Старі дерева вже прибрали, тепер вивозять гілки. Потрібно якісно підготувати територію, звільнити її не тільки від рослин. Ви бачите, які тут обсяги рослинних відходів. Але важливо ще й прибрати кореневу систему. Вона сьогодні вже дає ось порослі. І потім, коли висаджуватиметься вже колекційні види, вона створюватиме колосальні проблеми. У планах висадити нові види дерев та чагарників. Вони доповнять колекцію дендрарію. Тут всюди рідкісні рослини. Наприклад, доісторичне дерево кінго-білоба. Цей вид існує з часів динозаврів. Нова зона для прогулянок з'явиться якраз біля центрального входу. Посетителям приходиться длительний... Відвідувачам доводиться тривалий похід до облагороджених територій, а відвідувач повинен відразу, увійшовши в дендрарій, потрапляти в цікаве середовище. Щоб було комфортно перебувати на території дендрарію, повинні бути якісь умови. Насамперед, це доріжки. Практично вся територія дендрарію має бути зоною для фотосесій. І в нашому баченні так і представляється реконструкція, щоб люди могли в будь-якому місці, де їм сподобається, так будемо говорити, сфотографувати себе. Проект зараз готують. Ботаніки та архітектори працюють разом, щоб дендрарій став ще гарнішим. Новосарський район. Схили біля села Гояни з кожним днем насичуються кольором. Бузковий килим все яскравіший – це лаванда. Наближається пік її цвітіння, а з ним і третій лавандовий фестиваль. Дату вже визначено – це 1, 2 та 3 липня. Програма фестивалю майже готова. Цього року планується великий ярмарок місцевих виробників. Зона відпочинку, зона релаксу, худ-зона, більше фотолокацій, майстер-класів для дорослих та дітей. На ярмарку всі товари від місцевих виробників та народних умільців. Тут можна буде купити лавандову олію, саше, сувеніри, предмети декору для інтер'єру і тут же спробувати їх виготовити власноруч. У зоні відпочинку та релаксу навчать прийомів йоги та дихальної гімнастики. Буде й дегустація напоїв, жива музика та розіграш призів. Празник лаванди – це не тільки про красиві фотографії. Свято лаванди – це не лише про гарні фото, це про естетику та турботу про себе. Ми подумали і організували свято так, щоб було приємне проведення часу всією сім'єю. Будуть дитячі ігрові зони, аніматори для дітей, майстер-класи для дітей та дорослих. Цього року буде місце для пікніка, де можна буде всією сім'єю сісти, відпочити та надихатися цим повітрям. Відпочивати на святі лаванди можна буде цілий день – з 9 ранку до заходу сонця. Вхід платний – 1 липня 80 рублів для дорослих та 35 для дітей. 2 та 3 липня ціна квитка для дорослих складе 100 рублів. Продаж на місці. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.